Напередодні роковин повномасштабного вторгнення 24 лютого відбувається у Львові, адже туди прибув український президент Володимир Зеленський і вже опублікували перше відео того, як у Львові наш президент і Метте Фредеріксен ушанували пам'ять загиблих захисників України. Мені здається, що для великої кількості людей ці кадри будуть дуже і дуже знайомими, тому що це Марсове поле у Львові. Саме там зараз ховають українських військових, які загинули під час російсько-української війни. Отож, Офіс президента повідомляє, що у Львові глава нашої держави і прем'єр-міністрка Данії Метте Фредеріксен, яка перебуває з візитом у нашій країні, вшанували пам'ять захисників, які полегли під час російсько-української війни. Володимир Зеленський і Метте Фредеріксен поклали квіти до могил українських воїнів на Марсовому полі Личаківського цвинтаря. Глава держави та прем'єр-міністрка Данії також вшанували пам'ять невідомого воїна Збройних сил України, який загинув у 22-му році та був похований у Львові. Це той, чиє ДНК, на жаль, досі не дало результатів. Ким же був цей військовий і хто може належати до його родини? Личаківське військове кладовище, я нагадаю, є територією військових поховань у Львові. На Марсовому полі з квітня 22-го року ховають військовослужбовців, які загинули під час російсько-української війни. Український президент Володимир Зеленський так коментує цю подію. У Львові на Марсовому полі Личаківського кладовища вшанували пам'ять загиблих захисників України. Ми ніколи не забудемо героїв, які захищали нашу незалежність, свободу та майбутнє. Вічна слава всім, хто віддав своє життя за Україну. Ну і бачите, не вперше на Марсове поле прибувають різні міжнародні посадовці. Дуже добре, мабуть, для них подивитися на масштаби величезних втрат України, адже це такі цвинтарі, такі поховання є, на жаль, зараз у кожному місті нашої країни, де поховані саме військовослужбовці, які пішли захищати нашу країну від російського вторгнення. Тепер чекаємо на детальнішу інформацію. По-перше, які візити заплановані далі, бо так видається, що це не перша і не остання важлива політична персона з міжнародної арени станом на нині у Львові. Ну і зрештою український президент. Це відбувається напередодні роковин російського вторгнення 24 лютого 2022 року. Тож чекаємо на подальшу інформацію про те, з ким ще спілкуватиметься глава нашої країни.